Тато, мама і я – здорова сім'я. Друга загальноєпархіальна спартакіада об'єднала цілі сім'ї з різних куточків Закарпаття на стадіоні «Автомобіліст» в Ужгороді. Люди скучили за активним і веселим дозвіллям через карантин. Тому залюбки долучилися до заходу. Найбільше задоволена молодь. Зацікаво. Чим? Футболом, шитком. Так, це класно, тому що ти можеш провести час з сім'єю, позайматися, провести крутий час. Щоб позмагатися, попробувати перемогти, постаратися. Мені дуже подобається. Змагання проходять із благословення нашого високопреосвященства владики митрополита Феодора. Ми, як представники кожного благочиння, привезли ми діток для того, щоб участвувати в цих змаганнях. Для чого ми їх робимо? Для того, щоб ближче познайомитися, гарно провести час, поспілкуватися на різні теми після змагань. І щоб було завжди між нами мир, радість, любов, взаємопорозуміння. Міні-футбол, настільний теніс, сімейні старти, перетягування канату, гирьовий спорт, армрестлінг, шахи, легка атлетика. У 8 видах спорту змагалися 13 команд. Учасники практично приїхали з всіх країв нашого краю, всіх районів, які дуже активні сьогодні. Ви знаєте, спорт взагалі має справді велику об'єднуючу силу. І хотілося б, щоб всі розповідання Закарпаття і Київ багато різних, щоб вони проводили такі змагання, тому що це справді об'єднує народ. В такому форматі, тому що не всі можуть йти в храм, площадка храму іноді не дозволяє то зробити, що дозволяє зелений газон. Ми знаємо себе з іншої сторони, знаємо свої якості, свій дух, своє тіло, свої можливості. Організували спортивне сімейне свято Мукачівська єпархія Української православної церкви та Асоціація футболу Закарпаття. Мета цих змагань – це, в першу чергу, популяризація сімейних цінностей, як так нам у сучасному світі не вистачає оцієї такої згуртованості, сімейності, підтримка традицій і, звичайно, спорт – як об'єднуючий фактор, як, скажімо так, той момент, де ми можемо єднатися, де ми можемо показати, що от церква нас об'єднує, нас зібрала в такій кількості, і це наша сила. Не обійшлося і без нагород. На переможців чекали медалі та кубки, але всі учасники отримали заряд позитиву. Змагання традиційні, спартакіада проводиться влітку раз на рік.